З 8-ї години кераміст Сергій Резніков ліпить піч «Трипільська баба», яка, за його словами, має мати 2 метри. Будується піч маленька, на неї будується зверху скульптура. І скульптура являє собою трубу, і по суті вся вона являє собою піч. А з цегли це під низ робиться як підтопок, туди просто, щоб закидати дрова або газ. Сергій Резніков приїхав з Нікополя. На фестивалі в Тернополі він втретє. Торік ліпив 1,5-метровий глек. Каже, що до кінця дня зліпить піч, далі скульптура буде сохнути. Будемо її повільно сушити, там газом може. І на 21 числа вона буде випалена тут. І виходить великий керамічний виріб. Робиться підтопок такий, на ній будується скульптура, вона упалюється разом і виходить і скульптура одновременно, як сказати, зразу, і виходить шоу вогняне. Тому що коли скульптура відкривається, вона червона, вона горить, палає. І ну, це дуже, як сказати, видовище таке сильне. О 15-й годині розпочнуться майстер-класи з гончарства, каже співорганізатор заходу Катерина Подтабачна. За її словами, приїдуть 38 гончарів-керамістів з 17 регіонів України. Цього року в нас тематичний фестиваль, цього року в нас фестиваль має тематику Трипілля, Тернопільщина, Трипільщина – це наша історія. І якщо ми знаємо свою історію, ми знаємо, куди рухатися. І тому ми вважаємо, що коли на Сході хлопці тримають свою оборону, ми тут тримаємо свою культурну оборону. Тому що ми є українці, нам про це не в теперішній час нам треба про це дуже добре пам'ятати і не забувати. Тому з тією метою і ми робимо той захід. Завтра фестиваль розпочнеться о 9-й годині. У п'ятницю буде офіційне відкриття, постійно діючі майстер-класи, буде майстер-клас фляндрівки, далі будуть ліплення майстер-класи, а також буде від скульптора Сполучених Штатів Івана Боротка формування скульптури на гончарному колі із живої моделі. Світлана Лазорик, Анатолій Ісаченко. Новини.